Не, нормально. Всем слава Иисусу Христу! Кури несут, це Зеленський, президент Москалі Підераси, русский корабль. Сьогодні рубрика після вчорашнього захвата БТР. У нас рубрика «Розпакуй подарунки від русских». Ваня, що нам русские лишили? У нас подарунки. Вони їх маленькі діти, люблять діточками гратися. То ми в них... Відобрали в дитини літачок. Так. Да. Це все наш придатний русский оборонпром. А такого хірдяло моторчику. Даже понял, це латочка і гудзик. Латочка і гудзик в комплекті. Отключення електропитання борта. Чекай, так, давай. Там Ванька, за лямки дёрни. А, все, да, точно. О. Вау, який забортний. Тихо, дивіться, дивіться, тут двигатель включається автоматично. Русский то корабль. Да, а йде нахер. Так. А чуєш, піксель є такий? А диви, а у піксель то наш замалювали, бляха. Він то цей, американський. Байрактар. Бетонка, гражданка цей, військовий. Так. Так, отсек, отсек ОКБ. Так, сьогодні вчора був у нас БТР разом з екіпажем, який відправився на концерт до Кобзона. Скоро будемо відправляти. 382-й. Холєра, блядь, то до дітька в мене їх є. В мінусі, да? Так. А в нас в плюсі. У нас в плюсі, а в них в мінусі. Ти спеціаліста якогось. Чуєш? А той пульт, що в мене є, це не...